Шановні болівальники, чергова гра сьогоднішнього ігрового дня, мабуть, гра, яка викликатиме найбільший інтерес. СМО сьогодні зустрічається із Фієстою. Цікавий поєдинок, однозначно, СМО номінальні господарі, вони в помаранчево-синіх кольорах, ну а в білих зазвичай грає Фієста. З господарів поля давайте розпочнемо знайомство по протоколу, після атаки, можливо, навіс у штрафний майданчик. Фієста залишається з м'ячем, залишається в атаці. Одразу з перших же секунд Фієста намагається розвинути успіх, при тому, що два попередніх тури для Фієста склалися невдало. Нічия, поразка не дає поки що позитиву в плані турнірного розташування. Подивимося, що буде сьогодні. Так от, з СМО розпочинаємо знайомство. Т'яго Діас, Касагранде, номер 9, Аділь Мамедлі, номер 10, Аранхо Педро, номер 22, Богдан Великжанін, номер 5. Павел Гушель, номер 3, Микита Кралєв, 29, Максим Тітаренко, 17, і Олександр Храмєєв, номер 7. Така заявка СМУ на цей поєдинок. Деякі футболісти, до речі, застрягли в корках і ще доїжджають, тому, можливо, цілком імовірно, що в першому таймі достатньо змін відбудеться в СМУ на футбольному полі. Поки що всі, хто доїхали, всі на футбольному полі перебувають. Щодо Фієсти, то заявка на цей поєдинок виглядає наступним чином. Олександр Борисевич, номер 14, Сергій Гмирко, 8, Руслан Годунов, 2, Іван Голубей, 12 у воротах, Богдан Горголь, 10, Максим Лущик, 4, Максим Мунтяну, 15, Євген Поляниха, 13, номер Ростислав Прищепа, Богдан Семенич, 9, Стародубов Володимир, 12, Дмитро Українець, голкіпер запасний, також присутній в заявці, Володимир Крамов, 9, Нагорний Дмитро, 14, Євген Гарай, номер 7, Прокопенко Ярослав, номер 6, Горбач Ігор, 11, та Денис Іродовський, номер 5. Така заявка Фієсти на
цей поєдинок. Ну, як ми вже, я думаю, побачили і зрозуміли, СМО зараз навіть 11 футболістів немає на футбольному полі. Доводиться розпочинати поєдинок у меншості, поки партнери доїжджають. Ну і, звичайно, цим Фієста може сповна скористатись і вийти вперед вже, поки така ситуація у суперника. А проходить таки передача, м'яч у штрафному майданчику, скидка під удар і виймає цей м'яч голкіпер. Неймовірний сейв голкіпера СМУ. Ледь у власні ворота захисник м'яч не зрізав, але голкіпер СМУ врятував цей епізод, витягнувши м'яч із самісінької лінії, ну а далі вже м'яч було вибито на кутовий. Удар низом, захист стає на заваді. Ще одна спроба, знову футболісти СМУ відбуваються. І ще один удар, і цього разу вже Педро врятувати не зумів. Педро Аранхо таки змушений буде діставати м'яч сітки воріт. 1-0, Фієста дуже швидко виходить вперед, маючи перевагу на футбольному полі. І на 5 хвилині рахунок у зустрічі вже відкрито. Зреагував на цей удар Педро Аранхо, але парирувати цей удар доволі непростий було, надзвичайно складно. Голкіпер СМО і рахунок в зустрічі відкрито. 0-1. Розіграли з центра поля господарі. Павло Гушель через партнера по захисту віддав передачу. Храмєєв Олександр. Тут на лівому фланзі з партнером м'яч втратили. Чергова атака від Фієсти. М'яч на правому фланзі. Подача. Скидка, але поки що без удару. Ну і далі прокинути м'яч не вдалося у цьому епізоді. Юродовському. Стародубов. Низом. Не дуже вдало, м'яко кажучи, відкидає. Тут м'яч Фуга. Жорсткувато, але в рамках правил зіграв в цьому епізоді голкіпер СМУ Педро Аранхо. Удар від воріт. Перехоплюють м'яч футболісти Фієсти. Радовський через партнера передачі пішла на фланг. Стародубов. Грає через центр. Лущик, Лущик пробиває в цьому епізоді. Але цей удар на себе приймає захисник СМУ. Черговий підбір за Фієстою, чергова атака. Фуга назад. Ну складно зараз, без сумніву складно. СМУ в меншості. Команда намагається максимально потягнути час і наскільки це можливо тримати якомога далі від власних воріт суперника, поки команда в меншості. Пас низом. Лущик. Максим на правий фланг віддає передачу. Закидання у штрафний майданчик. Ну і на місці
опиняється захисник. Богдан Великжанін відправляє м'яч на кутовий. Подача. Дуже небезпечна передача. Близько було до удару по воротах. Там же з меж воротарського майданчику. Було близько, щоб м'яч в дальній кут закотився. Але пощастило СМУ в цьому епізоді. Удар від воріт. Довга передача вперед. Боротьба на другому поверсі. Не дістається. Гравець СМО до цього м'яча на другому поверсі. І ще один кутовий. Не ризикує в зайвий раз тут Павло Гушель. Черговий стандарт від кутового прапорця на користь Фієсти, яка наразі не випускає суперника з їх власного штрафного майданчику. Висока подача. Захисників Фієсти м'яч в ногах опиняється. Годунов віддає назад. Тут Лущик. Шукає варіанти продовження. Знаходить їх на правому фланзі. Повертається м'яч назад до Максима. Лущик повертає знову ж таки на правий фланг. І знову звідти пішла подача. Удар по воротах на місці Педро. Збирає м'яч до рук в цьому епізоді. Ну вже 10 футболістів восьмого на полі. Вже хтось один встиг під'їхати. Чекаємо, поки інші підтягнуться. Покидає м'яч майже поля тим часом. А от для Фієсти з правого флангу біля власного штрафного майданчику вже розіграно. Лучик отримає передачу. Його ніхто не зустрічає. Пас на ближнього. Радовський зміщується в центр. Лучик, це може пробити. Хороший удар у Максима, але троє вже його тут зустрічають. Варто розлучатися з м'ячем, однозначно варто. І лише зараз четвертий номер Фієсти віддає передачу на партнера. Денис Радовський віддає на лівий фланг, пас назад. Залишається м'яч на лівому фланзі, ну, але поки що без подачі, доволі так щільно в обороні тримають лінію футболісти СМУ. Переведення на правий фланг. Дуже непросте, дуже складне, м'яч поле все-таки покидає і буде аут на користь господарів. Ну і тепер при рівних складах вже нарешті футболісти СМО. Тягнулись вже врешті-решт ті, хто не встигли до стартового свистка. Тепер вже при рівних складах відбуватиметься гра і відбулись одразу заміни. Вийшли ті, хто, на кого можна більше розраховувати. Адріано Саарес, Бруно де Алмейда, Сампайо Вінісіос також. Тепер вже буде цікавіше. Тепер вже як мінімум 11 проти 11. Тепер вже у Фієсти немає цієї тотальної переваги. Але вони принаймні встигли скористатися цією перевагою плюс 2 футболісти і забити гол на 5 хвилині. Зараз вже ж СМУ в статусі команди, яка поступається. Є перехоплення. Атака Фієсти завершується. Не вдалося довести справу до удару по воротах.
Порушення правил. Богдан Великжанин правила порушує, штрафний удар. Стародубов. Центр віддає. Іродовський на фланг. Триває атака, вдається пройти штрафний майданчик. Удар по воротах. Занадто слабенький удар від Паляниги. Піймав би м'яч на ногу як слід. Цілком ймовірно можна було б очікувати на рахунок вже 0-2. Але Євген Паляниган не пробив сильно по м'ячу і хороша нагода була змарнована. Ну і прохід Ігоря Горбача, звичайно, варто відзначити. Саме після цього проходу закрутилась, завертілась ситуація у штрафному майданчику СМУ. Мунтяно. Далеко вперед. Фуга. Не зумів перекинути тут м'яч над Павлом Гушелем. Вибиває м'яч просто подалі. Педро Аранхо. Кидання за бокової. Стародубов низом. Назад пас від Іродовського. Стародубов низом в боротьбу. Ну і ця боротьба не завершилася втратою м'яча для Фієсти. Вкидання за бокової. Стародубов з м'ячем, але немає кому віддати. Змушений повертати м'яч на Голубе. Голубей низом. Денис Радовський в дотик відправляє м'яч в район центрального кула. Фуга не встигає добігти до цієї передачі. Ну, а подальшому там вже не встигає особливо нав'язати повноцінну боротьбу і Палянига. Кидання за боковою у підсумку на користь СМУ. Чи не перша змістовна така, ну, атака, спроба атаки від СМУ, подача у штрафний майданчик, але Іван Голубей спокійно забирає його до рук. Фієста в атаці, м'яч на лівому фланзі. Горбач. Ушкодження зазнав 90-й номер. Команди господарів, гра зупиняється і, відповідно, атака Фієста в тому числі. Аут для господарів з лівого флангу, подача, кидання пішло, боротьба, гра рукою і штрафний удар для команди в помаранчевих кольорах. І одразу розіграно, одразу передача вперед, щоправда, на нападника м'яч не пройшов. Великжанин заробляє вкидання за бокової. Доволі широко намагається СМУ, принаймні, тримати для початку м'яч. Не проходить пас далі. Перехоплення від Фієсти. Але тут боротьба на бровочці триває. М'яч покидає такі межі футбольного поля. Аут.
праворуч пішла передача. Великжанін дивиться, хто дає, ніхто його не зустрічає. Закидає до штрафного майданчика. Тут Стародубов вибиває м'яч за межі футбольного поля. І кутовий для СМУ. Перший стандарт подібного гатунку для команди господарів. Висок подача. Голубею вибиває м'яч за межі штрафного, ну і за межі поля відповідно. Також аут для господарів. Закидання в штрафний майданчик. Триває метушня. Пляниха в напрямку фуги. Фугатки зачепити за м'яч вдається в цьому епізоді. Семенищ. Стародубов віддає через ближнього, через центр. І одразу закидання вперед. Помічають, що одразу два футболісти забігають. І навіс саме туди пішов, за спини захисникам. Горбач прострілює, але заробляє стандарт у вигляді кутового для своєї команди. Подача на дальню, дуже сильно і не точно. Покидає м'яч межі поля, удар від воріт виконуватиме Педро. Виходить м'яч за межі футбольного поля. Аут для СМУ. Неправильне вкидання за боковою і м'яч переходить до суперника. Пас назад. Від Руслана Годунова. М'яч вже справа на лівий, зліво на правий фланг перебрався. Порушення правил. В цьому епізоді жорсткуватий стик. Але на щастя все гаразд, без ушкодження, без травми, гра відновлюється дуже швидко. М'яч у штрафному майданчику, в останній момент вибивають м'яч із-під ніг Ігоря Горбача, який готовий був вже як мінімум пробивати по воротах. Ну і лишень кутовий, який готовий Максим Лущик подати. Подача. Немає акцентованого удару у виконанні Дмитра Фуги. Контратака СМУ. Довга передача проходить, що найголовніше, і можна вриватися у штрафний майданчик перед ворітьми вже м'яч, але удар заблокований, ще одна спроба, ну це вже не удар, а більше так пас в напрямку голкіпера, ну а далі плюс і свисток арбітра, звичайно, вже унеможливлює продовження атаки СМУ. Thank you.
пас в центр. Радовський, далі передача на Фугу, Фуга одного прибирає, виходить на ударну позицію, з кута пробиває, під кутом завдається удару Дмитро Фуга, але потрібно віддати належно зараз саме голкіперу СМУ Педро Аранхо. Рятує цей епізод котовий для Фієсти. Подача. Підбір за гравцями Фієсти, пас назад. Борисевич на фланг. Не проходить скидка п'ятою від Мунтяно. Але миттєвий відбір ледь увінчався успіхом в цьому моменті, хоча і не вдалося Фієсті ще м'яч повноцінно відібрати. Ну, але як мінімум не дали і футболістам СМУ швидку атаку розігнати. Поляныга як мінімум в центральному колі зупинив цей подальший прохід. Ну і дав час партнерам по команді повернутися на захист воріт. Стародубов через ближнього грає, передача далі. Лущик двох біля себе зібрав. Сам іде вперед. Лущик вже перед штрафним. Передача проходить. Пас у відповідь Лущику ні, але тут момент. Куди пробиває в цьому епізоді Дмитро Фуга. Шикарна нагода була щойно у Фієсти забивати вкотре знову, але Фуга марнує шикарну нагоду, відправляючи м'яч повз ворота. Стародубов. По центру нікого із суперників немає. Передача ближче до лівого флангу. На Ігоря Горбача. Горбач. Є підключений партнер. Віддає передачу. М'яч у штрафному майданчику. Простріл по центру. Немає кому поки що пробити. Є підбір, є скидка. Мунтяно далеко відпускає м'яч. Максим і... Атака завершується. Поки що в СМО моментів не так і багато. Не так давно непоганий був прохід і з ударом по центру, щоправда, його заблокували. Тобто перспективно виглядало, не дуже все завершилось. А так загалом Іван Голубей майже без роботи. Більше половини тайму позаду. Ну і Фієста, маючи більшу кількість можливостей і нагод, забила лише тоді, коли у СМО на полі було 9 футболістів. При рівних складах Фієста поки що не забивала. Лущик тягне, віддає, Фуга, Лущик, все це на лінії штрафного майданчику. Що далі? Далі ще одна передача. Фуга відкидає назад на партнера і Радовський. Непогано. Комбінували, ударом завершили, але без змін у рахунку на табло. Педро повертає м'яч назад у гру. Першим на м'ячі Мунтяно. Але точніше скинути тут можливості ніякої не було. І атака СМУ через лівий фланг. Проходить удар. А це було цікаво. Якби вдалося би закинути за спину Івану Голубею, цілком можливо м'яч би опинився навіть би у сітці воріт. Але Фієсті пощастило, удар неточний. Ну, з одного боку, Голубей контролював ситуацію, але якби парашутом залітало, далеко не факт, що голкіпер Фієсти зміг би врятувати момент. А це хороший момент, але удар. Удар у виконанні Дениса Іродовського неточний.
Ну, Фієста дуже багато моментів вже сьогодні змарнувала. Чудовий прохід Ігоря Горбача лівим флангом. Вдалося залишити м'яч в межах поля, встиг дістати цей м'яч, що 11-й номер, віддати пас на партнера, а в подальшому вже ніхто не заважав задавати цього удару, але сам по собі удар був неточним. Пас назад Великжанін не віддає, і знову втрата, Пуга перед штрафним, і не передача, і не удар. Хоча футболісти СМУ самі дарують м'яч ще у власному штрафному майданчику супернику. Атака нікуди не ділась. Удар по воротах. На заваді цього удару стає Павло Гушель. Черговий кутовий. Подача. Удар. І встигає Педро забрати м'яч до рук. Футболісти Фієсти з м'ячем. Стародубов праворуч. На Паляниго віддав передачу. Потім повернення в центр на Лущика. І Радовський. Пробиває в цьому епізоді, пробиває в рамку, але на місці голкіпера СМУ Педро забирає м'яч. Далеко вперед вибиває голкіпера СМУ, але нікого з партнерів там не було і доволі спокійна робота зараз для захисників. Стародубов відпасовує назад на Годунова. Лущик, ніхто його не зустрічає, дуже легко вдається пройти, пас на Фугу, той у штрафному майданчику, потрібно забивати, Фуга не забиває в цьому епізоді, не переграє голкіпера, маючи шикарну нагоду. Ще одна спроба, ще один удар Фуги, знову на відбій, знову нічого, ще одна можливість. Ну тут просто як пекельна картопля у штрафному майданчику СМУ, все це відбувається, ну а Фієста транжирить момент за моментом, і не знаю, на що розраховується команда з таким марнотратством. Встигають великими силами гості повернутися на захист власних воріт. Ну а СМО на половині поля суперника не в такій великій кількості перебував, щоб створити справжній тиск на захист, відповідно, і довести, як мінімум, до удару по воротах цю атаку. Лущик дивиться, хто дає, хто куди забігає. Пішла передача на Іродовського. Денис вже у штрафному, прибирає одного, виходить на ударну позицію і стріляє вище воріт. В цьому епізоді Денис – черговий, змарнований і прекрасний момент. Точно на Лучка вибиває м'яч Педро. Закидання вперед Мунтяно. Ворота порожні, ну тут же Фуга не мав права на помилку, тут же Фуга забиває. Ну що можна сказати, браво Деметріо, браво Фуга, таки забив з спроби, не знаю якої, там третьої чи четвертої, ну але забив, а це... Напевно, що найголовніший момент і для Фієсти, і для Фуги загалом. 33-я хвилина, Дмитро подвоює перевагу у рахунку. Два-нуль на користь Фієсти. Чергові заміни в СМУ відбуваються.
Не проходить передача в напрямку нападника. Низом через центр. Але зберігають м'яч у себе господарі. Пішла передача на голкіпера. Ну, поки ще не Адріано Сарес, ні, Тьяго Діас. Ні, Вінісіус Сампайо, які підтягнулись, трішки запізнились, нагадаю, вони на цей поєдинок. Ну, особливо якось коригування в грі, особливо в нападі, не привнесли. Стародубов. На партнера по захисту веде передачу. Пас на фланг. І скидання за бокової заробляє Євген Паляныга. Стародубов назад. Богдан Семенищ не зумів розпочати атаку, але м'яч залишається у Фієсти. Втрачає м'яч Мунтяно. А це прекрасна нагода була щойно в СМО. Як мінімум виводити один в один нападника, але передача була занадто сильною. Близько 10 хвилин залишається до завершення першого тайму. Ну, навіть якби при рівних складах команди розпочинали би цей поєдинок, все одно, ну, Фієста виглядає на теперішній момент переконливіше. Не знаю, як відбуватимуться події в таймі другому, можливо, відбудуться певні коригування, зміни, і це привнесе щось нове в грі вже в наступні 45 хвилин. Але в першому таймі, ну, СМУ майже не турбували Голубея, на відміну від Педро, який вже роботи мав достатку. Подача. Завершується атака СМУ. Семенич перехоплює м'яч. Дорогі, не Семенич, а Борисевич. Якраз таки. Ну, а тут положення поза грою. І спроби СМУ завершуються ще на підступах до штрафного майданчику Фієсти. Радовський на капітана Мунтяно. Максим Мунтяно. Начебто і задум хороший, але не стартанув одразу на цю передачу Фуга. Ну і далі перспективності ця атака і не пішла. Затягує небо над Києвом, хоча сонячно, поки що принаймні на цьому клаптику нашої столиці неньки України, поле якраз залито сонячним промінням, але загалом навіть прогнозують можливі грозові дощі. Подивимось, в принципі, такі хмари, що цілком можливо заключна гра сьогоднішнього ігрового дня буде тривати під акомпанемент дощу. Стародубов скидає на правий план, скидає не точно, м'яч за межами поля, аут для команди господарів. Залишається м'яч на лівому фланзі, подача в штрафний майданчик і удар від воріт.
спробуй. Фієста в атаці, хороша передача через лівий фланг. Горбач, Ігор, ніхто одразу не зустрічає. Горбач на протиході намагався впіймати суперника, знайшов коридор для прострільної передачі, але ця прострільна передача не привнесла подальшої небезпеки, подальшого розвитку атаки команди в білих кольорах. Тут без фолу мовчить свисток арбітра, фолу не було зафіксовано в центрі поля. Голубей виносить на половину поля суперника, Лущик. Втрачає м'яч Максим Лущик, допомогою підтягується Ігор Горбач, але також за м'яч зачепитись не зумів. І це хороший вихід віч на віч, це можна робити 2-1. М'яч осіці. СМУ скорочує відставання у рахунку. 1-2 стає рахунок на табло. Фієста, марнувавши момент за моментом, не забивало. Ну як, забили лише двічі, а у СМУ це перший насправді момент, перша нагода, яку можна пригадати, і вона одразу взяттям воріт увінчалась. Ну, тим цікавіше буде продовження внесення інтриги в матч. Це завжди круто, це завжди позитивно. І ще в першому таймі на нас чекатиме щось нове і цікаве. Втрачають м'яч футболісти Фієста, але в центрі поля Лущик відпрацьовує у відборі, вдало зігравши на перехопленні. Одразу пас вперед, занадто сильна передача в більш вигідній позиції. Захисник СМУ, який дозволяє м'ячу вийти за межу футбольного поля, удар від воріт. Втрачають м'яч в центральному колі господарі, фуга із м'ячем, фуга помічає, хто де забігає, віддавав на Паляниго, але випереджає Євгена захисник СМУ і вибиває м'яч на кутовий. Всього 4 хвилини основного часу до перерви. Подача, удар через себе не виходить, як слід цей удар, м'яч виходить за межі футбольного поля. Максим Мунтяну не зумів пробити і ефектно, і ефективно. А не вдається далеко Педро м'яч вибити. Був навіть ризик того, що фуга перехопить м'яч перед 70-тим штрафним майданчиком, але цього не сталося. Атака у Фієсти триває, але вже не так небезпечно, як це могло би бути. Враховуючи, що гравці СМУ встигли повернутися назад, але тут непорозуміння між голкіпером і правим захисником призводить до втрати м'яча. А от для Фієсти вкидання на Стародубова, то й далі по центру Лущик. За м'яч зачепитись не зумів. І чергова атака від СМУ правим флангом, м'яч у штрафному, переведення в центр, потрібно забивати, і застається 2-2, стає рахунок неймовірно. От вам і марнотратство моментів Фієстою направо і наліво, догралися, як то кажучи, в першому таймі. СМУ, маючи дві нагоди, реалізовує 2 з 2. Нічия 2-2. Неймовірно просто реалізація, провалило в захисті у Фієсти, ну і за це поплатились. Тепер потрібно знову ж таки думати, гадати, як то краще
реалізовувати в першу чергу свої шанси, тому що моментів то у Фієсти було сила селена і безліч. Справді тут і не перерахуєш, але марнотратство ще за рахунку 1-0 на користь Фієсти було просто на неймовірно високому рівні. Лёш, іди наверх. Чергова атака СМО через лівий фланг. Виходить м'яч за межі футбольного поля від воріт. Все-таки сонечко вже сховалось, дощ розпочався. Власне, те, що прогнозувалось, те і сталось. Як за графіком? Рівно о 16 за київським часом. Пим, пим, пим. Дощ пішов. Стародубов. Довга передача вперед. Фуга. Залишає м'яч на партнера. Пас низом. Фуга пропускає, але не встигає добігти до цієї передачі партнер по команді. Хоча певні труднощі виникають у штрафному майданчику Педро. Хоча саме голкіпер СМО першим дістався до м'яча. Радовський. Довга передача. Надійна гра в обороні від команди господарів. Майже вичерпано основний час. Ох, Голубей не вибиває м'яч далеко вперед. І завершується основний час. Відповідно. Опять гол. Ромчик, у мене нажали старт. Я молодець. Дякую. Другий тайм із СМО та Фієстою. Після першого рахунок 2-2. Переповні, в принципі, перевазі Фієсти, яка перемагала в два м'ячі. Фієста примудрилась пропустити два назад, два у відповідь. І за це, власне, поплатилась тим, що не реалізовувала свою кількість, просто неймовірну кількість небезпечних моментів. Подивимося, як в таймі другому піде. У СМУ два моменти, два забиті м'ячі. Фієста мала моментів в рази більше, але забити не змогла. Тим часом стандарт на ворота господарів, подача. Педро забирає м'яч до рук. Надійно відпрацьовує Макс Мунтяно. Хорош передача. Чи буде удар по воротах? Скидка. Удар є, але він заблокований. Підставляється під цей удар захисник Бруно Делмейда. І спроба дальнього удару, але м'яч не влучає в дальній кут. Ну і не без допомоги Педро, який, власне, потягнувся в сторонку і витягнув цей непростий епізод. Кутовий. Подача, удар по воротах, Педро м'яч забирає, удар не сильний і встигає зреагувати голкіпер СМУ, м'яч забрати. Богдан Горголь вибиває м'яч в аут. Кидання за боковою для СМУ.
Можна продовжувати гру, показує арбітр. Не було порушення правил. Передача на Фугу одразу не йде. Лишень зараз простріл низом. Прострільна передача заблокована. Ще один котовий для Фієсти. Дуже активно розпочинають гості. Але поки що цифра на табло не змінюється. 2-2 залишається. Високий навіс, удар з гострого кута, і це така навіть прострільна передача на Фугу вийшла, на тому залишалось лише підставляти ногу не більше, не менше, і переправляти м'яч в бік воріт, але сильним не вийшов цей удар у виконанні Дмитра. Розіграли штрафний. Мунтяно. Праворуч переведення. І на випередження грає в цьому епізоді Олександр Храмєєв. Ну, в принципі, повертає м'яч до своєї команди. Вкидання за боковою на користь СМУ. Чи ні? Ні, не на користь СМУ. Все-таки Сергію Кучураку потрібно залишити м'яч супернику. Поланига, відповідно, залишає також на партнера. М'яч в центрі. Розвертається навколо своєї осі Джес Номбі. Передача низом. Джес, Номбі підключає партнера, м'яч в штрафному майданчику, удар по воротах, тягне удар Дмитро Українець. Заблокована передача вперед. На заваді став Микита Кралєв. Кидання за бокової для Фієсти. Відновилась гра, кидання за боковою для Фієсти від Фуги. Не від Фуги, даруйте, від захисника СМУ м'яч йде за межі футбольного поля, але все одно тут арбітр призначає в першу чергу штрафний за фол проти вісімки Фієсти. Ну і готується пряма подача до штрафного майданчику. Ярослав накидує, кулаками вибиває м'яч Педро. Тіаго. Ну і тут втікає від захисників Джес. Удар по воротах, але удар не сильний. Не дає сильно пробити Джесу Номбі. Ну і зупинка в грі виникає. Непогані швидкісні дані розвинув Джес Номбі. Втік від захисників, але все-таки якісно пробити нападнику СМУ не дали в цьому епізоді. Ну і вдала гра на виході Дмитра Українця також була дуже важливою в цьому епізоді для Фієсти в першу чергу. Відновилась гра.
Українець на ближньому кидає, відкривається на фланзі Прокопенка. Ярослава тримає передачу, віддає далі по флангу, втікає від усіх Радовський. Денис простріляв штрафний майданчик, на заваді стоять вже захисники, надійно захищаючи власний штрафний майданчик. Ледь не відібрав м'яч Паляніга. Закидання на фланг, але там нікого із гравців Фієсти не було. Паляніга, і тут працює Євген, підтримки, правда, поки що немає по штрафному майданчику. Покотив, але там, крім захисників, СМУ нікого не було. Не зумів обробити, як слід цей м'яч, Радовський, втрата. Атака СМУ, не зумів тут і Мунтяну підставити ногу, атака продовжується, але у Хромєєва положення поза грою. Ну, значно більше емоцій у нас в другому таймі у порівнянні з першим. Лущик. Лущик входить до штрафного майданчика, віддає Лущик, а далі Фуга оформлює дубль. Фуга. Рахунок стає на 53-й хвилині. 2-3. Прекрасна насправді атака і велика заслуга в цьому Максима Лущика в першу чергу, який стягнув на себе усю увагу, віддав прекрасну передачу на Фугу і той вже, перебуваючи у хорошій, прекрасній позиції, не хибить, забивається третій гол для Фієсти, ну а для Фуги в цьому матчі це вже другий м'яч. Порушення правил проти Олександра Хромєєва. Штрафний удар на користь СМУ з району центральної лінії. Кучерук подає до штрафного майданчику. Українець контролює ситуацію, забирає м'яч до рук голкіпер. Боротьба корпус-корпус, але вибороти цей м'яч не вдається Дмитру Нагорному. Кидання за бокової. Фієста з м'ячем, Лущик. Лущик. Лущик в коридор віддає, але ніхто з партнерів не пішов на дану передачу. І спокійно Педро забирає м'яч до рук. Дуже високий м'яч, незручний м'яч, але Ярослав Прокопенко. Думаю, ще тоді стати з першим дістався, далі, щоправда, справи не пішли. Фієста втрачає м'яч, аут для СМУ. Неточна передача від Фуги на правий фланг, на Прокопенка, кидання за бокової. Пас назад. Втратили м'яч футболістів помаранчевих кольорах на половині поля суперника, але не надовго. Фієста також не скористалась своїм шансом швидку атаку розпочати.
благодари меня в эфир. Так уже? Да? Передача на правый фланг. Прокопенко. Не дістається і м'яч. Ярослав, удар від воріт. Поляныга. Не зумів в напрямку фуги віддати точнішу передачу. Захисники СМО надійно відпрацювали в цьому епізоді. Ще один аут. До кінця дограв цей момент Максим Монтяно. Номінально після цього рикошету м'яч міг би залетіти навіть і у ворота, але щастить СМУ, що все завершується ось так відносно безпечно. Ну і знову Фієста перехопила ініціативу, СМУ мало що виходить в атаці, парочка небезпечних моментів була вже після перерви, але забити якраз в другому таймі господарям поля наразі не вдається. Ще один шанс для Фієсти. Удар з гострого кута. Поляныга пробиває. Не точно. Значно вище воріт. Удар. Ударом від воріт голкіпер СМУ повертатиме м'яч у гру. Заміна у Фієсти, Лучик сідає, доволі активно провів цей час Максим Лучик на футбольному полі. Фієста в атаці, не дуже зручна, м'яко кажучи, передача, втрата. Втрата для СМУ шанс. Поки рахунок слизький, рахунок 3-2. Поки він був 3-2, це вихід Вічнавіч. Педро тягне цей удар. Рахунок не змінюється. Чергова змарнована можливість для Фієсти подвоїти перевагу у рахунку. Лишень Кутовий вдається заробити команді гостей. Подача, удар по воротах від Макса Монтяно, удар не сильний і не точний від воріт. Ну, 61 хвилина. Поки що перевага у рахунку мінімальна і чекаємо, чим СМУ відповідатиме вже в другому таймі. Залишається з м'ячем футболісти СМУ. Поки що перепасовка на половині поля Фієсти. Втрата. Ну, але закидання за спини захисникам успіху не приносить. Ух, як Педро помиляється і ледь не привозить проблеми сам собі. В простій, здавалося б, ситуації. Храмєєв втрачає м'яч. Чистий підкат. Проти Богдана Семенич і далі порушення правил. Порушення правил і штрафний удар призначає арбітр в бік воріт Дмитра Українця. Понятно.
Лунає свисток, подача на дальню. І кутовий на користь СМУ. Розіграли кутовий удар із-за меж штрафного. Далеко від цілі. Меч виходить за межі футбольного поля. Удар від воріт для Фієсти. Виганяє всіх вперед. Голкіпер. Першим до м'яча дістається все-таки центральний захисник СМУ, який дуже вчасно вибиває м'яч за межі футбольного поля. Порушення правил на лівому фланзі, штрафний для команди господарів. Ну, поки що багато зупинок от, зі штрафними, заутами, ударами від воріт. Значить, тільки то розбігалися обидві команди, і темп набрався непоганий, і зараз така певна пауза виникає. Пауза, яка більше на руку Фієсті, враховуючи який рахунок на табло. Черговий штрафний. Чергове вкидання за боковою, але вже перед штрафним Фієсти. Можна одразу туди закидувати, але ні. Низом відбувається це вкидання. Подача заблокована, кутовий. Так, потрохи-потрохи із киданнями за боковою до кутового напрацювали. Господарі поля, стандарт всередині другого тайму. Подивимося, чи привнесе щось цікаве і нове. Подача. Удар є, але не сильний. Українець читає ситуацію. Меч забирає, одразу повертає м'яч у гру. Вбиває далеко вперед у напрямку нападника. Тут вже є підтримка, можна розлучатись. Потрібно, напевно, було б намагатися віддати цю передачу доволі швидко на Дениса Ярадовського, який вбігав у штрафний Педро. Але не вдалося уникнути повноцінної опіки від суперника. Вкидання за боковою лишень. Заміна у гостей. Богдан Великжанін виходить на футбольне поле замість Павла Гушеля. Удар по воротах. Тут не лягає м'яч на ногу, як слід Максима Монтяно. Далеко від цілі в цьому епізоді пробуває капітан Фієсти. Кралєв. Він дає в центр Микіта.
відбирають м'яч представники Фієсти. Пас назад на голкіпера. Дмитро Українець. Довга передача вперед не проходить, але є підбір, який виграє Прокопенка. Ярослав. Далі в центр. Передача через центр. Ну, скупчення футболістів однієї іншої команди прямо по центру в достатній кількості знаходилось. І це зіграло не на користь Фієсти, вони втратили м'яч, хоча ненадовго. Миттєвий відбір дає результат. І удар по воротах в тому числі. І удар, який Педро тягне. Але вже у штрафному майданчику підбір також за Фієстою. Хоча суперники, захисники нікуди не зникли. Можливо, і був тут удар ззаду по ногах, але м'яч залишається у Фієсти. І атака триває. Удар приймають на себе захисники СМУ у власному штрафному. Стародубов. Низом передача, через ближню пішов пас Прокопенко. Ярослав прострілює низом, є підбір, гострий кут, але потрібно пробивати, як мінімум, з гострого кута переграти голкіпера не вдається. Кутовий. Адель Мамедлі виходить на футбольне поле 50-м номером в СМУ. Поки що на газоні залишаються гравці команди. Ну що ж, відновилась гра, штрафний удар. Футболісти СМУ вже розіграли. Розіграли, але ледь не обрізались біля центрального кола. Дуже вчасно вдалося виправити ситуацію. СМУ залишається в атаці. М'яч перед штрафним Фієсти. Ну, але поки що Фієста от не дає таких можливостей, які давала в першому таймі команді суперника в плані реалізації, в першу чергу, тому що, якщо пригадати, у СМУ два моменти, два забиті. Передача по центру. Немає виходу на ударну позицію. Вдала гра в обороні від захисника СМУ. Атака Фієсти, правда, нікуди не ділась. Прохід лівим флангом, м'яч у штрафному. Удар на виконання в дальню дев'ятку. Перелітає м'яч у ворота від воріт. Перепасовка СМУ.
і спроба започаткувати атаку не увінчалася успіхом. Гравці Фієсти блокують цю передачу, але й відібрати м'яч не вдалося все-таки гостям. На правий фланг передача, але не встигає представник Фієсти до цього м'яча. Ну і затощило в Києві. Як мінімум, фініш цього поєдинку цілком може пройти під акомпанемент дощу. Порушення правил. Порушення правил, штрафний удар на користь СМУ. Час спливає, час минає. Нагадаю, рахунок 3-2. Фієста, що мінімально, переграє свого опонента, але розслаблятися зарано вже Фієста сьогодні мала перевагу навіть у два м'ячі, але її втримати в першому таймі не зуміла, пропустивши двічі у відповідь. Але в другий тайм не такий багатий на моменти, як це було в першій половині зустрічі. Передача на правий фланг. Подача в штрафний, не проходить пас на партнера, захисники СМО відбивають цю атаку, підбір за Фієстою, спроба дальнього удару перед собою. Ну не перед собою, так трішки в бік, але Педро парирує цей удар і вкидання за боковою для гостей. Завершується спроба СМУ провести атаку, але рикошетом м'яч опиняється в ногах нападника і атака продовжується, падіння. Мовчить свисток арбітра, ніяк не реагує на цей епізод рефері, дозволяючи гру продовжувати. На правому фланзі Прокопенко чекає на передачу, і саме на Ярослава пас пішов. Знову достатньо вільного простору, помічає партнерів, які набігають. М'яч перед штрафним майданчиком, але немає удару, немає і порушення правил. Стародубов. Стародубов назад дає на голкіпера, українець. Повертає на правий фланг, Прокопенко в дотик відкидає м'яч назад. Виходить м'яч за межі футбольного поля, але швидко вкинути за боковою не вдається. Фієсті немає сенсу, немає з ким особливо розігрувати. Закидання туди в напрямку Мунтяно. Порушення правил. Порушення правил, жовта картка за розмови і надмірні емоції гравцю СМУ. Thank you.
Трішки більше 10 хвилин залишається ВСМУ врятувати цей матч. Ну а у Фієсти, відповідно, можливо, навіть закрити питання щодо переможця, якщо вдасться забити четвертий гол. Неточна передача на правий фланг. М'яч покидає майже футбольного поля. І аут дуже швидко вкидає Богданов Олександрін. Кидання за боковою заробляє Ярослав Прокопенко. Кидання за боковою, ще один аут. Ще один аут для Фієсти. І ще один аут. Ну так, тишком-нишком навманяв, але не з власного штрафного до штрафного суперника вдалося дістатися. Пас на фланг. Переведення в центр. Далі пас. Поки що без дальнього удару. М'яч прослизнув на лівий фланг. Можна продовжувати наступ на ворота Педро. Кидання за боковою. М'яч у штрафному майданчику. Але закривають м'яч корпусом, хоча не дуже то надійно закривають. Є передача під удар, але в останній момент захисники СМУ підставляють ногу і не дають чіткіше і точніше пробити в цьому епізоді по порожнім воротах. Педро вже не закривав рамку. Ну і там, здається, кутовий повинен бути на користь Фієсти. Лунає свисток, прострільна. Така собі прострільна передача низу від кутового прапорця, безуспішна. Фієста повертає такий м'яч собі з певними скрипами метушнею, але через порушення правил і штрафний удар на користь Фієсти, гра дещо зупинилась. Стародубов не ризикнув віддавати ліворуч, був ризик обрізатись. Більш спокійніший варіант обирає. Кучерук дотягнув м'яч до кутового. І саме там Метушнян. В атаці Фієста. Хорошу нагоду. Перспективно, як мінімум, марнують зараз гості. Порушення правил проти Олександра Храмєєва. Штрафний удар для СМУ. Невдале переведення.
одразу не вдалося, правда, повноцінно Фієсті м'яч перехопити і розвинути успіх після цієї обрізки. Ну, але якщо дивитись зараз, то футболістів СМУ в атаці достатня кількість. Питання, чи ця кількість проросте зараз в якість атаки. Не проходить пас, Стародубов на місці і доволі просто перехоплює даний пас центральний захисник Фієсти. Кидання за бокової. Черговий аут, але вже в протилежному напрямку. Трішки більше 5 хвилин до завершення основного часу. 2-3 рахунок тримається. В другому таймі лише один забитий м'яч. Фуга на 53-й. Забив за Фієсто. І поки що цей гол є переможним. Але відігратись час ще є. Але моментів то весьми в другому таймі вже не виникає. Вже в обороні Фієста в другому таймі грає значно надійніше в порівнянні з першою половиною зустрічі. Передача на правий фланг, там Прокопенко, Ярослав низом віддає. Ну, потрібно було такі моменти, звичайно, реалізовувати. Замикати, закривати і знімати питання щодо переможця, але з дуже комфортної, вигідної позиції м'яч пролітає вище воріт. Невдала скидка, втрата. І знову для Фієсти шанс. Хороша передача, м'яч у штрафному. Педро тягне. Прекрасна чергова нагода у Фієсти. І чергове марнотратство моментів. І чергове браво голкіперу СМУ. Подача. Перелітає м'яч всіх, хто знаходився в штрафному майданчику. На лівому фланзі підбір, здавалось, мав би бути за Фієстою, але ні, в простій ситуації м'яч випускається за межі футбольного поля, а от для господарів. І знову СМУ втрачають м'яч біля власного штрафного. Не те, що на власній половині, а дуже близько до власного штрафного проходить передача, але тут офсайд. Невдалий виніс м'яча, Прокопенко перехоплює, хоча і сам Ярослав віддав тут неточну передачу. І змушений зараз відпрацьовувати в обороні. Порушення правил в районі центрального кола, штрафний для СМУ. Три хвилини основного часу до фінального свистка. Ну і незабаром ще заключна гра сьогоднішнього ігрового дня за участю Вікторії. Раніше разом відходили. Так дві вже ж передіваю, було мене три, і все, п'ята. Штрафний удар, виконання на дальню стійку. Українець вистрибує м'яч, забирає, ну і не дає нікому ані шансу зіграти на добивання. І одразу викидає вперед, причому що про офсайд мова й точно ще не йшла, але зупиняє гру рефері. Сейчас.
Атака Фієсти через лівий фланг, прохід, передача остання не пройшла через захисників СМУ. Високий м'яч. Першими СМУ футболісти, хоча й на м'ячі опиняються, але підбір виграють футболісти Фієсти. М'яч залишається в межах поля, гра триває. Подача, підбір також за Фієсту, ще один удар. Захисники приймають його на себе, але підбір вкотре виграють гості. М'яч у штрафному майданчику, чи буде ще один удар? Він то буде, але вище воріт м'яч летить. Там что-то сигнализация сработала. Давай. Кидання за боковою для Фієсти. Ну, основний час вичерпано і зараз залишається Фієсті просто вже дотримати навіть цей переможний рахунок до фінального свистка. Але водночас, як бачимо, команда гостей намагається тримати м'яч на половині поля суперника. Стародубов. Пас назад. Вибиває м'яч Стародубов подалі. В цей момент лунає